Добрий вечір, шановні українці. Доповідаю про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 29 березня 2022 року. По погоджених трьох гуманітарних коридорах сьогодні на власному транспорті до Запоріжжя доїхали 1665 людей. З них 936 людей з Маріуполя та 729 мешканців міст Запорізької області – Бердянськ, Мелітополь, Енергодар, Пологи, Горіхів, Гуляйполе та Васильівка. Після реєстрації в центрах для евакуйованих людям надається вся необхідна допомога. Разом з тим, у місті Васильівка сьогодні цілий день окупанти блокують колони автобусів для евакуації та вантажівки з гуманітарною допомогою, які було направлено зранку до Бердянська, Мелітополя і Енергодару. Також заблоковано організовані колони людей на приватному транспорті, які рухались по маршруту до міста Запоріжжя, Стокмака та Енергодару. Ми ведемо перемовини і вимагаємо від окупантів розблокувати роботу на Васильівці на напрямку до Бердянська. Завтра ми спрямуємо всі свої зусилля на забезпечення роботи трьох гуманітарних коридорів, які були погоджені сьогодні – Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь і Енергодар. Також хочу проінформувати про те, що під час перемовин у Стамбулі, які відбувалися сьогодні, наша перемовна група передала вимогу російській стороні щодо обов'язковості і негайності відкриття гуманітарних коридорів до найбільших міст України – Маріуполь, Харків, Чернігів і, звичайно, ми говоримо про Київську область, про ті населені пункти, куди дуже важко дістатися на сьогодні. Про результати таких розглядів ми побачимо і почуємо пізніше. А ми працюємо, гуртуємось, єднаємось і наближаємо перемогу всіма своїми можливостями та методами. Дякую, слава Україні!